французькі оглядини. Кандидат у президенти Зеленський у Єлисейському палаці. Еммануель Макрон зустрівся з обома учасниками другого туру українських виборів. Ангела Меркель запросила Петра Порошенка. І арешт тижня. Поліція Великої Британії затримала Джуліана Асанджа, засновника сайту Wikileaks, який опублікував тисячі секретних документів із найвищих кабінетів світу. 7 років він переховувався на території посольства Еквадору у Лондоні. І ось виданий поліції. Чому саме зараз? А також фантастичний вчинок папи римського Франциска. 82-річний понтифік став на коліна і поцілував ноги лідерам Південного Судану, аби вони не поверталися до громадянської війни. Жорсткі чоловіки були приголомшені. Яскраві кадри і відповіді на непрості запитання сьогодні у 100 хвилинах з Оксаною Соколовою. А також найцікавіші факти тижня від Сергія Кудімова. Весняного ранку. Вище, швидше, сильніше політичні виборчі перегони на український лад. Цього тижня кандидат у президенти Володимир Зеленський демонстрував у відеороликах свою фізичну форму, а президент Петро Порошенко публічно під камери показував, що у нього в крові. Тепер вже міжнародній групі лаборантів, запрошених Володимиром Кличком. Другий тур виборчої кампанії продовжує розвиватися в аналізно-дебатному ключі. Таке враження, що зустріч віч-навіч перед вирішальним голосуванням – найпринциповіша і найголовніша справа цієї кампанії. Усі подробиці в Андрія Бориса. Дебати чи не дебати – ось у чому питання. І поговорити нарешті з людьми. За 5 років дуже багато питань. Які ставки роблять букмекери на зустріч кандидатів тет-а-тет? Можна зробити ставку на те, що хтось з кандидатів знепритомне. Та чи пройдуть вони взагалі? Суспільна телерадіокомпанія України. Саме тут, за законом, мають відбутися дебати між претендентами на найвищу посаду країни. Кандидати мають прийти у цю студію в останню п'ятницю перед днем голосування. Під дебати чітко виділений час – з 8 до 9 вечора. Якщо один із кандидатів не з'явиться, його місце, ймовірно, займе ось цей манекен. А увесь ефірний час буде відведений опоненту. Модератором цих дебатів має стати Павло Казарін, ведучий ICTV. Ми знаємо про те, що Петро Порошенко збирається на них прийти, але при цьому у нас немає ні одного підтвердження від штабу Володимира Зеленського. Чекаю на вас тут. Минулого тижня Зеленський закликав Порошенка прийти на дебати на стадіон Олімпійський. Мовляв, там відкритіша атмосфера. Якщо ж президент не захоче туди йти, можна зв'язатись дистанційно. Ми пропонуємо провести телеміст між студією у Суспільному і НСК Олімпійський. Президент такий варіант відкинув і запропонував провести дебати двічі – 14-го на стадіоні і 19-го на Суспільному. Сьогодні він у 2-й годині прийшов на Олімпійський, де на нього вже чекало чимало людей. Зеленський приходити не планував, заявив, що готовий зустрітися з конкурентом лише 19 квітня. Перед стадіоном поставили сцену, з якої Порошенко звернувся до людей. Дебати сьогодні мають відбутися саме тут! Потім президент перейшов до прес-центру Олімпійського, де на нього чекали модератор дискусії, відомий журналіст Андрій Куликов і преса. Президент відповів на запитання ЗМІ. Поки питання телепоєдинку на Олімпійському чи на Суспільному зависло у повітрі, ми вирішили провести власні дебати серед прихильників одного кандидата та іншого. Години ефіру, як на справжніх дебатах, у нас нема. Тому коротко, вступне слово. Молодий, перспективний. Прогнозований. І основна частина. Прихильники Зеленського питають, ті, що за Порошенка, відповідають. 5 років стринання у відділенні якого-то розвиття в економіці, рост, підйом, улучшення качества життя. Армію підняв, проводить реформи, отримав країну, яка була фактично на грані дефолту, існуємо, розвиваємося. Чуючи останні його обіцянки, що не буде бізнес-партнерів на керуючих должностях, то хотілося б спитати, чому саме так було раніше і чому тільки зараз дійшло
до його голови. Корупція є всюди. Корупція йшов в Україні, йшов в Канаді, більш ніж певно, йшов в Штатах. Зараз відбуваються якісь певні дії, які, ну, я сподіваюся, все-таки досягнуть якогось певного результату. А тепер питання в інший бік. Прихильники Порошенка питають, виборці Зеленського відповідають. Як буде він відсторонюватися від всіх політичних фінансових потоків, які будуть змушувати його, ну, виконувати ті чи інші обіцянки олігархів? Я скажу так, що я не можу цього, як сказати, цього підтвердити і цього спростувати це, але тільки час може показати. Ну як можна, не маючи освіти, нічого, не маючи ніякого, чого йдеш? Ну він же буде не один, у нього буде команда. Насправді ці питання лише краплина в морі. В соцмережах стартувала акція, де відомі особистості ставлять запитання до кандидатів, вимагаючи дебатів. Нам ці дебати, нам, виборцям, громадянському суспільству, потрібні не тільки для того, щоб вибрати когось з двох, а для того, щоб майбутнього президента потім контролювати. Ти оце сказав? Будь ласка, дотримуйся. Цього тижня кандидати таки вступили у дискусію, вперше публічно. Гаряча перепалка сталася в ефірі одного з українських телеканалів. Градус емоцій прихильників і противників обох сторін зашкалював. Ось як побачене прокоментувала лідерка «Батьківщини» і номер 3 на президентських перегонах Юлія Тимошенко. Я побачила руйнацію статусу посади президента. Але давайте з честю вийдемо з цієї конкурентної, загостреної боротьби, яка вже набуває не дуже добрих ознак. Гаряча дискусія підігріває інтерес до дебатів і у букмекерських контор. Зокрема, приймають ставки на те, які слова будуть вживати кандидати під час можливого телепоєдинку. Більша вірогідність почути слова «Свинарчук», «Майдан», «Томос» і «Путін». У цих слів коефіцієнт на кожне з них менше 1,2 або менше. Тобто вірогідність такої події складає 80%. Роблять ставки і на те, хто може стати модератором цієї баталії. Серед кандидатів, на які роблять ставки, є навіть екс-президент-утікач. Модератором може бути Віктор Федорович Янукович. Коефіцієнт 500 – це приблизна вірогідність 0,2%. Одна з найпопулярніших ставок – чи покине один з кандидатів дебати дочасно. Вірогідність доволі висока – 20%. А ще люди закладаються на те, чи може якийсь з претендентів втратити свідомість. Букмекери кажуть про 7% ймовірність. До речі, про здоров'я. Екс-чемпіон світу з боксу Володимир Кличко цього тижня знову підняв тему аналізів та допінг-контролю кандидатів на наркотики і алкоголь. Як спортсмени, так і політики повинні бути чистими і чесними. Тести, які вони здавали минулого тижня, легендарний боксер назвав необ'єктивними. Зробити професіональне, компетентне тестування за пару годин нереально. Кличко запросив до Києва міжнародних експертів з антидопінгової асоціації ВАДА, яка тестує спортсменів. Прийшов один кандидат. Петро Порошенко повторно здав сишу на аналізи. Результати обіцяють повідомити наступного тижня. У Зеленського пояснили, що не бачать сенсу повторно здавати аналіз. Замість цього кандидат виклав у мережу, як вранці підтягується. Всім здорового ранку. Усе це нагадує показові виступи боксерів перед поєдинком. Але чи відбудеться він? Команда Зеленського розмістила ролик, де запрошує на дебати 19 квітня о 19 годині. Але цього ж дня о 20 годині мають бути дебати на Суспільному телеканалі. Адміністрація стадіону «Олімпійський» повідомила, що попередньо погодила з кандидатами умови проведення дебатів на вечір 19 квітня. Усі подробиці поки під грифом таємно. Андрій Борис, «Факти тижня».